Український патріот, родом із Сибіру, активний учасник Революції Гідності, активіст Максим Гошовський жив у Дніпропетровську майже 10 років із громадянством Російської Федерації. Чоловік зізнається, позбутися паспорту сусідньої держави хотів уже давно. Саме тому на концерті Ореста Лютого вирішив порвати цей документ. Співак запросив Максима на сцену та разом із ним заспівав символічну пісню «А я не москаль». Це українська кавер-версія знаменитої пісні про зайців. Під час приспіву Максим Гошовський розірвав паспорт із двоголовим орлом. Тепер Максим – громадянин світу, адже українського документу у нього поки що немає. А я не москаль, а я не москаль. Я подал уже документы на получение украинского гражданства, а так как по нашему законодательству я должен отказаться от предыдущего, я решил это просто-напросто сделать, чтобы все об этом узнали. Я лучше буду человеком без гражданства, нежели гражданином, но с двуглавым орлом у себя в кармане.